12 за Києвом, саме час для новин на телеканалі «Апостроф ТВ». Головні події дня у викладі нашої інформаційної служби. Мене звати Аліна Блохіна. Доброго дня, але спершу про все стисло. Дім тріщав по швах, а люди серед ночі тікали на вулицю. Що зараз відбувається на місці обвалу житлового будинку в Одесі? Рекордна кількість жертв коронавірусу. Попри це, від сьогодні в Україні черговий етап пом'якшення карантину. Фільм про радянську архітектуру і засклені балкони. У мережі вже з'явився тизер стрічки. Хапали документи і вибігали на вулицю. В Одесі посеред ночі обвалився житловий будинок. Люди почули, як дім буквально тріщить по швах. Один із мешканців травмувався. Це вже четвертий обвал в Одесі за останні місяці. Мої колеги із подробицями. 3 години ночі. Центр Одеси, вулиця Ясна. У житловому будинку, якому більш ніж 100 років, падає кутова частина з 1-го по 4-й поверхи. Коли стався обвал, у цій частині жили 4 сім'ї. Понад 20 людей з 10 квартир вибігають на вулицю. Половина будинку повністю зруйнована. Дивом вціліли дах та горище. На місце прибувають 30 рятувальників, розгортають штаб. Існує загроза подальшого обвалення фрагментів споруди. Під час евакуації травмувався мешканець однієї із квартир, якого забрали до лікарні. У чоловіка рвана рана ноги, інших постраждалих попередньо немає. Будинок повністю знеструмлений. Станом на 9-ту рятувальники працювали над відключенням газопостачання. Правоохоронці проводять слідчі дії та встановлюють причину обвалу. Серед версій – службова недбалість та порушення, допущені мешканцями під час ремонту квартир. А яка нині ситуація біля поваленого будинку, розпитаємо у нашої кореспондентки в Одесі Олени Мілової. Олено, тож чи вдалося тобі поспілкуватися із мешканцями дому та що нині відбувається на місці події? Наразі мешканців зруйнованого будинку тут немає. Вони поїхали хто до лікарні, хто влаштуватися де і шукати, де переночувати. Але натомість тут зібралися мешканці майже всього кварталу. Останнім часом ця частина приміських приморських склонів активно забудовується. І щоразу нова багатоповерхівка спричиняє численні тріщини у будинках, пам'ятках архітектури, які розташовані поруч. Так сталося і з будинком на Ясній. Тріщина тут з'явилася ще взимку. А за останній тиждень більше 10 маяків, встановлених в будинку, просто вибухнули. Сама стіна випнулася так, що пошкодила віконні рами. На місце події приїхав чиновник, заступник начальника департаменту ЖКГ Віталій Цуркан. Він розповів мешканцям квартир, що зруйнувалися, що саме сьогодні сюди мала приїхати спеціальна комісія та обстежити будівлю. Втім, люди не вірять, що їхні будинки встоять, адже у ці хвилини зібралася сесія міської ради, і там депутати погоджують чергове будівництво багатоповерхівки у цьому районі. На місці колишнього бомбосховища, буквально в 50 метрів від цього будинку, має з'явитися новий багатоповерховий будинок. Олено, за подробиці моя колега Олена Мілова про наслідки обвалу будинку в Одесі. І стріляли у правоохоронців. Двоє спецпризначенців отримали вогнепальні поранення під час затримання зловмисника на місці злочину. Інцидент стався у Чернівецькій області, повідомили у Нацполіції. Правоохоронці застосували зброю у відповідь. Поліцейських із вогнепальними пораненнями голови та гомілки шпиталізували. Порушник теж дістав поранення. Напередодні правоохоронцям стало відомо, що 36-річний іноземець готує розбійний напад на приватний будинок. Для його затримання залучили спецпідрозділ КОРД. У будинку, який зловмисник вибрав для пограбування, влаштували засідку. Наразі вирішується питання щодо правової кваліфікації події. І примушувати не довелося. Петро Порошенко сам прийшов на допит у ДБР. Викликали як свідка. Сам він цей допит розцінює як політичний тиск. Слідчі повідомили йому про підозру, але не вручили. Адвокат Порошенко розповів, що він покинув приміщення. Шанувальники мистецтва у нас сидять зараз в ДБР. І ми робимо все можливе для того, щоб, оскільки вони заблокували можливість киянам дивитися видатні картини митців, які пов'язані з Україною, я гублюся в догадках. А навіщо я їм сьогодні тут знадобився?
Можу лише передбачити, що вони хочуть вибачитися за брутальне порушення закону. І один український військовий поранений минулої доби. Бойовики 16 разів порушували режим тиші та застосували озброєння, заборонене Мінськими угодами. На Донецькому напрямку противники гатили із мінометів, гранатометів та стрілецької зброї поблизу Мар'їнки та Старогнатівки. Із великокаліберних кулеметів вели вогонь по захисниках Широкиного. На Луганському напрямку обстрілювали позиції армійців із гранатометів та стрілецької зброї. І рекордна кількість смертей від коронавірусу. Цієї доби в Україні від ускладнень, що спричинив COVID-19, померли 23 людини. Інфікованих на 525 випадків більше, такі дані МОЗу. Серед захворілих 58% жінок. Найбільше нових випадків цієї доби зафіксували на Волині, Львівщині та у Києві. У той же час Україна готується до відновлення міжнародного авіасполучення. Звичайно, ми аналізуємо ситуацію, в тому числі ситуацію, яка відбувається в різних країнах, в тому числі в країнах Європейського Союзу, в який спосіб вони планують це робити. Консультуємось з нашими епідеміологами, лікарями-інфекціоністами, і для того, щоб запропонувати вже такий дієвий механізм, і цей дієвий механізм, звичайно, повинен бути схожий на той механізм, який будуть запропонувати наші сусіди, країни, з якими буде відновлено відповідне міжнародне авіасполучення. І новий етап пом'якшення карантину в Україні. Утім, торкнеться він не всіх регіонів. Зокрема, до зняття обмежень не готові Київ, Волин, Житомирщина, Закарпаття, Буковина і Західні області. Євгенія Верещако продовжить. В зоні проведення ООС запрацювали два контрольні пункти в'їзду-виїзду через лінію розмежування. На Луганщині для пішоходів відкрили пункт пропуску Станиця Луганська, на Донеччині – КПВВ Мар'їнка. Поки що лише на 3 години – з 11 до 14 та з обов'язковим дотриманням протиепідемічних заходів. Під час в'їзду на підконтрольну Україні територію громадянам проводитимуть температурний скринінг. Ще одна умова – наявність захисних масок. Окрім цього, для пропуску через КПВВ громадяни повинні дати згоду на обсервацію. Від сьогодні відновлять свою роботу бази відпочинку, санаторії та дитячі табори з обов'язковим дотриманням правил, встановлених Міністерством охорони здоров'я. Та лише у тих регіонах, які готові для переходу на наступний етап пом'якшення карантину. Серед вимог МОЗу – постійний контроль температури у працівників та відвідувачів, маски, антисептики, соціальна дистанція та відсутність будь-яких черг. Від сьогодні дозволять проведення культурно-мистецьких заходів. Просто неба, одна людина на 5 квадратних метрів площі, обов'язковий температурний скринінг та дезінфекція. Дистанція у 1,5 метри на сидячих місцях, у приміщенні лише у масках. Фан-зони поки під забороною. Євгенія Верещако, Апостроф ТВ. Із засклені балкони у радянських будинках в Україні розпочали зйомки фільму про сучасні навіси у домах епохи Союзу. Стрічка побудована на розповідях людей із різних міст. Автори, зокрема, розкажуть, чому українці рідко використовують балкони за призначенням. Кіно планують представити широкому загалу вже цьогоріч, а у мережі воно буде доступне у 2021 році. Бюджет стрічки склав трохи більше як 1 мільйон гривень.